З нами на зв'язку далі Андрій Дещиця, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Польща. Вітаю вас, пане Андрію. Перше моє запитання буде до вас, власне, як дипломата загального. Ваша оцінка того, з чим виступила українська делегація на переговорах у Стамбулі, йдеться про цей договір, який фактично означає нейтралітет, договір про гарантії безпеки, все те, що понесла, власне, українська делегація росіянам. Це ще не підписано нічого, це просто пропозиції. Дивіться, власне, я хотів сказати як дипломат, що поки не підписаний документ, до того часу всі можливі варіанти і сценарії, і тексти можливі до розгляду і до погодження. Тому давайте почекаємо на остаточний варіант цього документу. Цього чи іншого документу, можливо, буде він ще й доопрацьований, і тоді будемо приймати рішення. Що важливо для нас, і це, напевно, прозвучало, це питання безпеки. І думаю, що, власне, це питання безпеки, яке домінує в цьому документі, є прийнятним. Але також треба пам'ятати, що нам потрібно і певен час для того, щоб можна було зробити оцінку ситуації і прийняти рішення щодо подальших кроків. Як ви знаєте, неодноразово про це заявляв і президент України, що наша мета є повністю повністю отримати контроль над територією України у цих кордонах, які були до 2014 року. Отут, власне, і постає ще одне запитання, тому що в цих пропозиціях йдеться, що ми не чіпаємо тему Криму 15 років. Ну, я знову ж таки кажу, поки документ не підписаний, то до того часу ці можливі варіанти і варіації документів є можливими. Польща – одна з країн, які мають бути гарантом безпеки стосовно цього нового договору. А що кажуть самі поляки? Бачите, в Польщі, наприклад, зараз розгорнулася дискусія щодо того, наскільки ефективним була пропозиція заступника голови уряду, віце-прем'єр-міністра з питань безпеки, голови партії «Право і справедливість» Ярослава Хачинського щодо місії НАТО, миротворчої місії НАТО в Україні. Тому що не до кінця зрозуміло, чи ця місія буде зреалізована, хто в ній братиме участь, які вона буде мати повноваження. І це була тільки одна із пропозицій. І тому всі думали, що це вже остаточний варіант. Але так складається, що, можливо, це і не остаточний варіант. Натомість Польща, звичайно, як важливий гравець на міжнародній арені і великий наш партнер і союзник, мала б відігравати також і значиму роль в питанні надання безпеки Україні. Тому це здається цілком логічним, що Польща може бути в складі тих країн, які будуть гарантувати безпеку України. Так само, зрештою, як і віце-прем'єр-міністр Качинський говорив, що це, можливо, НАТО буде, а можливо, це буде тільки один із учасників такої миротворчої місії. Так що до того часу, поки остаточне рішення не прийнято, слід брати до уваги різні можливі конфігурації і можливості і сценарії. Ми також вдячні Польщі і за цю позицію, і за те, що з останніх заяв про те, що Польща буде приймати стільки українських внутрішньопереміщених осіб, біженців, скільки на те буде потрібно, і ніяких там не буде ні квот, і розмов, що більше нам нема куди тих українців приймати. Як взагалі поляки ставляться до такої кількості біженців з України і до того факту, що, можливо, їх буде ще більше? Ну, бачите, це справді, що Польща
дуже позитивно і сердечно, я би сказав. Тобто, якщо говорити про атмосферу прийняття, прийняла наших громадян, які втікали від війни. Я свідомо не називаю їх біженцями, тому що тих осіб, які подали документи на статус біженця, є зовсім, налічена кількість, але невелика кількість. Але більшість з них все ж таки вони мігранти, вимушені мігранти до Польщі. І польський уряд, і польська регіональна влада, і громадянське суспільство, і звичайні громадяни дуже позитивно сприйняли, дуже, дуже допомагають нам, нашим громадянам в питаннях їх безпеки і адаптації до польських реалій, до життя в польських реаліях. Але, звичайно, це також є людський емоційний фактор, як довго наші громадяни можуть жити в домівках польських своїх друзів. Це зрозуміло, що така ситуація довго продовжитися не буде, принаймні на такому самому рівні емоціональному і душевному, як це було на перших порах, на перших етапах воєнних дій, війни. І тому треба вирішувати питання кардинально і стратегічно для наших громадян. Це перш за все питання проживання, це питання з навчальними закладами, дитячими садочками, і це питання з працевлаштуванням. Хоча умови для цього є, але все ж таки робочих місць не так легко знайти, так само як не так легко знайти і місця для проживання. І будівництво нових помешкань – це один із пріоритетів, в тому числі польського. Але ви праві абсолютно, що польський уряд і польське суспільство постійно підтверджує, що вони готові приймати українців і надавати допомогу і захист, і безпеку настільки, скільки до них звернеться. Ну так, я зрозумію, що і українці, які тимчасово переїхали до Польщі, вони там не сидять, склавши руки. Хтось Ні, волонтерить, хтось абсолютно. там школи організовує. В нас була, до речі, Лілія Гриневич, колишня міністерка, і вона розказувала, що так, є, от збирають дітки українські, знаходять їм українського вчителя серед тих, хто переїхав, і налагоджують. Може, хтось там вже і кафе якесь відкрив. Абсолютно, ви абсолютно праві. По-перше, українці дуже активні, і я справді хочу подякувати, що вони досить гідно представляють Україну, цю Україну, яка бореться з російською агресією, і досить толерантно відноситься до польського суспільства, яке їх так сприйняло. Врахуйте, що це приблизно 3 мільйони осіб, а фактично не було жодного великого якогось авантюри чи якихось напруження, яке би виникало між українцями і поляками, якщо було раніше, чи якихось дій, які би порушували закон, чи які створювали небезпеку для польського суспільства. Але справді українці дуже активні, вони самоорганізовуються, вони не сидять склавши руки, і ті, навіть які не мають ще можливості працювати, то вони самі пробують знайти і створити нові місця праці, створювати школи спільні. Я сьогодні, наприклад, вечором також піду в одну із польських шкіл, де запроваджуються українські класи навчання української мови, але також історії, культури. І таких прикладів є дуже багато. Але також українці активно займають і активну політичну, суспільну громадську позицію. Вони беруть участь в акціях, які організовують польські організації чи місцева влада. Зокрема, в Варшаві великі мітинги проводяться кожного вікенду, але і часами під час тижня. Але також і власне деякі українці вже почали і створювати свій власний бізнес. Повідкривали і кафе, і різного роду, можна сказати, там переносні магазинчики, де можна було щось
виставити і придбати чи продати. Бачите, ми куди не прийдемо, кругом своє принесемо. Даємо собі раду і не чекаємо просто на допомогу. Хоча така допомога, напевно, би допомогла, знадобилася. Дякую вам дуже, пане Андрію. Андрій Дещиця, надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Польща, був з нами.